В рамках візиту на Миколаївщину до Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова завітала делегація Одеського консульства Китайської Народної Республіки у голові з генеральним консулом пані Синджун Джао, її заступниками та представниками обласної державної адміністрації Миколаївщини. Під час візиту шановні гості зустрілися з ректором НУК Сергієм Рижковим, з яким поспілкувалися на тему дружби та партнерства України та Китаю. Зокрема, у сфері освіти. НУК є яскравим прикладом дружби з Китаєм, адже ви співпрацює з усіма його провінціями та багатьма університетами в них, з якими має спільні програми навчання та наукової діяльності. Пані консул подякувала ректору за вклад у налагодження стосунків між країнами, а також висловила вдячність за особливу турботу вузу до китайських студентів, що навчаються в НУК. Адже навіть перебуваючи далеко від дому, вони почувають себе комфортно та безпечно. Після бесіди з консулом вже традиційно ректор презентував гостям ювілейне видання університету до 95-річчя НУК. Другою частиною візиту консулу стала зустріч з китайськими та українськими студентами, яка відбулася у форматі живого спілкування. Під час зустрічі кожен бажаючий студент зміг задати питання, що його цікавлять особисто консулу. Останнім етапом візиту делегації стало відвідання музею адмірала Макарова, який знаходиться у вузі.